Мешканці столичної багатоповерхівки на вулиці митрополита Андрія Шептицького на лівому березі вже кілька місяців борються за частину прилеглої території. Будинок має кілька проходів, і власник приміщення на першому поверсі хоче побудувати в одному з них перукарню. Натомість жителям каже, що має бажання облагородити прилеглу територію. Розбиралися у ситуації наші кореспонденти. Цей столичний будинок має 5 наскрізних проходів. Один з них хочуть засклити та зробити з нього перукарню чи то флористичний магазин. Голова громадської організації «Захист українського народу», який хоче забудувати арку, каже, що законом це дозволено. По закону вбудованих будинках дозволяється вбудовувати місця громадського призначення. Це не квартира, це інше. Мешканцям будинку обіцяє зробити пандуси та покласти нову плитку, адже стара знаходиться в аварійному стані. Вона вся відійшла. Це 300 кілограмів висить смертельно над колясками. Ми поставили до села, щоб трохи відійшли. Місяця два назад появилося об'явлення, що хоче в вайбер-групі нашого будинку, що от така-така людина хоче зробити якийсь там аварійний викид. Ну, він за це нам зробить, типу, да, культурить арку. Можна зробити щось красиве. Красиве, але не застроїти стіни. Слухайте, не що застроїти всю арку. Та ніхто нічого не застраює, робиться скло. З не новими дверима. Нам скло. Не потрібно. Богдан Сімейко запевняє, що всі дозволи на будівництво приміщення у проході багатоповерхівки є. Проте жодних документів, які б могли це підтвердити, ніхто з людей не бачив. Журналістам Сімейко також показувати докази правомірного використання частини будинку чомусь не став. Історія, так би мовити, функціоналу перепланування перебудови в розміщення в існуючій будівлі місця громадського призначення тягнеться з 1999 року. Це листи дозволів, це розпорядження районних адміністрацій, це Київської міської адміністрації, архітектурно-планове завдання, містобудівні обґрунтування, проект затвердження. Це все є. Мешканці будинку категорично проти забудови. Якщо ви хочете підтримати громаду і зробити просто ремонт, ну це класно. Ну так хотіли зробити, не дали. Порукам дали, сказали, все, але, не робити. Якщо там планується якась комерційна... Вони переконані, плитку має ремонтувати влада без зайвих нових прибудов. Треба зробити красивий ремонт, але ж не треба городити тут під кафе почекайте. І те саме. Активіст каже, кликав мешканців на збори, аби запитати їхньої думки. Проте самі мешканці заявляють, до відома їх ніхто не ставив. А дізналися про можливе самовільне захоплення території вже по факту. Мають надію, що єдиний проїзд для великогабаритних авто залишиться незабудованим, а влада зверне увагу на аварійність і власноруч відремонтує будівлю. Катерина Доценко, новини «Правда тут».